З нами на зв'язку Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Доброго дня. Вітаємо вас, пане Віталію. Доброго дня. Яка ситуація у Миколаєві у зв'язку з підривом Каховської ГЕС? В Миколаєві ситуація стабільна. В нас незначне підняття рівня води по Миколаєву приблизно 20-30 сантиметрів. Це не загрожує нічого. Очікуємо, можливо, ще підняття на таку ж саму висоту. Що стосується прибережних сіл, то там теж дуже круті береги, і там немає загрози підтоплення на теперішній час. Щодо забезпечення міста водою, які виклики зараз виникають, і як місцева влада планує їх долати? Ну, якщо чесно кажучи, в нас по забору води на нулі, там, де було з річки Дніпра, повністю зруйнована підстанція, ми будемо звертатися за допомогою до уряду щодо фінансування, придбання та відновлення цієї підстанції. Але з огляду на це, в нас є два резервних плани, скажімо так, про один з яких казав щойно в вашому ефірі, я бачив, прем'єр-міністр Денис Анатолійович. Ми дійсно за ініціативою Офісу Президента звернулися до Кабміну і мали погодження щодо цього проєкту. Це було трохи раніше, тому це результат просто роботи попередньої. Пане Віталію, Миколаїв стане транзитним пунктом для тих, хто рятується від великої води. А скільки ви готові прийняти, прихистити жителів Херсонщини і які умови їм організували? Я можу сказати, що ми приймемо всіх, але так я ображу інші області, які вже розгорнули місця і чекають до евакуації. На зараз я вам зараз скажу прямо на зараз, що відбувається. Хвилинку. На зараз. 23 особи переміщення, 6 потребують розміщення на ніч, тому що їдуть на Київ. 14 розміщуються самостійно, та ще там близько 50 – це у родичів розміщуються на території там Херсонської області. Тобто невелика кількість зараз людей, які попросили про розміщення, але ми готові додатково розвернути біля 700 місць за, ну, за добу, скажімо так. Пане Кім, а який у вас прогноз розвитку ситуації на Кінбурзькій косі? Тому що я припускаю, що вона також може бути затоплена. Ні, по прогнозам всіх, навіть самих поганих, а цей прогноз, що зараз відбувається, він не такий поганий, то може бути підтоплена переїзд біля села Геройське на Кінбурзьку косу, і гіпотетично півострів може стати острівом. Тобто в цьому разі виникають проблеми щодо евакуації, щодо постачання там з материкової частини Херсонської області продуктів, там харчування, таке інше, що було на окупованій території, це окуповано. Але це ускладнює росіянам, ускладнить знаходження на острові, тому що в них немає, не буде шляхів для відступу. Тобто цю ситуацію зараз доповідав я і Службі безпеки, і військовим. Тобто ми оцінюємо ситуацію, яка може бути найближчим часом через цей теракт зі сторони Російської Федерації. Пане Віталію, а наскільки високою ви прогнозуєте мінну небезпеку? Тому що, знаємо, хвилі несуть з собою ворожі міни, і насправді принести їх можуть куди завгодно. Як плануєте з цим боротися, яких заходів вживати? Це важке питання, тому що я не можу на нього вам відповісти, навіть якщо б я захотів. Це питання буде вирішуватися, ну, на рівні, мабуть, держави щодо подій, тому що на річці Дніпро зараз стоять наші збройні сили, які контролюють правий берег. Тому немає туди доступу, не повинно бути найближчим часом у цивільних осіб, тому що дійсно з мінами, ну, непередбачувана ситуація на даний момент. Дякую за ваш час. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.